Назар Андрушко – власник кав'ярні в центрі міста. Підприємець каже, відвідувачів у закладі більше у вихідні, аніж у будні. Як правило, в центр приїжджають люди з дітьми, там, чи відпочивають, гуляють. І на рахунок вихідних ми трішки маємо можливість вирівняти цілий тиждень. Видатків ніхто не відміняв. Зарплати так само, орендна плата. Оце всі моменти, розумієте, їх вони не зменшилися, наоборот, тільки збільшилися. А обороти вони впали в рази. Оксана Мулик орендує приміщення на речовому ринку Тернополя. Тут продає сумки. Власне, торги є у вихідні дні. Субота, неділя, більше в неділю, і люди після церкви виходять на ринки. І зараз торгів взагалі немає. Дивіться, можете глянути, от пустий ряд. Людей взагалі немає. Ми в будні дні просто виходимо, чисто, щоб вдома не сидіти. Нагадаю, загальнодержавний карантин вихідного дня діятиме з 14 по 30 листопада. Таке рішення прийняли на засіданні уряду вчора, 11 листопада. Згідно з ним, у суботу та неділю не працюватимуть заклади громадського харчування. Вони зможуть готувати їжу лише на винос. Закритими будуть торгові та розважальні центри, культурні заклади, спортзали та фітнес-центри, а також готелі. Працюватимуть продуктові магазини, супермаркети, 60% площі яких відведено під торгівлю продуктами, аптеки, транспорт, заправки і банки. Підприємці Тернопільщини, які не працюватимуть на вихідні через карантин, можуть звертатися до обласного центру зайнятості та отримати компенсацію за втрачені за цей час гроші, розповідає заступниця директора центру Олександра Островська. Прийнято рішення про виплату допомоги по частковому безробіттю для 10 тисяч 464 особи, із них 6 тисяч 133 – це є фізичні особи, які не мають найманої робочої сили. І для 850 роботодавців, тобто це є і підприємства, і фізичні особи, які мають найману робочу силу, то отримали виплати допомоги по частковому безробіттю 4351 працівник. За цей час ми виплатили 66,8 мільйона гривень на цю допомогу. Представник об'єднання рестораторів Тернополя Тарас Ковальчук каже, грошей, які виплачують по тимчасовому безробіттю, не вистачить, щоб перекрити всі витрати підприємців. Це 208 гривень на день допомоги людям, які втратили тимчасову працездатність. Тимчасово вони будуть втрачати на суботу, неділю, тобто за вихідні, людям будуть платити 416 гривень. А центр зайнятості – це тільки про працівників. Про бізнес ми мали в період карантину, якщо не помиляюсь, місяць чи два звільнення від єдиного податку. Це потрібно розуміти, це 3000 гривень звільнення платежів. Но всі акцизи ми платили весь карантин, всі ліцензії ми платили весь карантин. В Німеччині ми бачимо 75% від обороту за попередній квартал дотації для бізнесу, 70% по зарплаті. В Англії 80%. В нас говорять про якісь програми допомоги. Ми заявляли про те, що краще давайте ми закриємося всі дружно на 2 тижні, можливо, там на 3 тижні. Ми можемо домовитися тоді про якісь пільги по оренді, по податкам, ще по чомусь. І тоді відносно того вже стартуємо і далі працюємо. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися, запровадження карантину вихідного дня прокоментували так. Я думаю, що цього 2 дні нічого не поможе на країну. Ну, треба, я думаю, що закривати, ну, максимум все. На місяць більше, що просто хай люди, і треба контроль на ним, що закривати і сидіти все вдома, ну, бо так нічого не поможе. Ну, моя думка негативна, тому що я вважаю, що люди, котрі власники малого і середнього бізнесу, що вони просто залишаться без засобів для існування, тому що багато людей втратить роботу, і потрібно думати якісь інші методи. Не підтримую я речі, коли замикаються кафе, тому що школи ж працюють, правда, це набагато більше скупчення людей. Закриті ТРЦ, можливо, це виправдано. Заходи вживати потрібно. Богдана Сарабун, Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.